На Волині повернули у власність держави землі лісового фонду вартістю 21 мільйон гривень. Йдеться про ділянку площею понад 9 гектарів на території Ковельського і Старовижівського лісових господарств. Господарський суд області задовольнив позов про безпідставну передачу земель у комунальну власність та зміну їхнього цільового призначення. Таким чином, у суді прокурори домоглися повернення цих земель у власність держави.